У Гомелі пройшов черговий етап доброчинного проєкту «Зорний час у слід за Марой». Він накерований на підтримку дітей з обмежованими можливостями. На гэтый раз з його удільницями працювали стилісти, візажисти, парикмахери і дизайнери. Професіонали упригожили дівчат і дали поради на конт того, які кольори підходять для кожної у макіяжі і одягні. Особно проходило навчання дефіле і підрихтовка до фінального виходу у рамках заключного етапу проєкту. Моя професія імідж стиліста дає можливість жінці, дівчині, да, быть более интересной, красивой, да, где-то нарядной. И я с удовольствием согласилась и сказала, что да, я смогу, и мы сделаем для девчонок такой праздник. Для удельниц подобрали стильные образы, у яких яны выйдут на сцену 11 мая. Миновито на эту дату запланованы финал и урочистый концерт. Очень много будет сюрпризов, не хотелось бы обо всем, конечно, говорить. Допустим, медали сделал завод «Гомсельмаш», дипломы мы уже подготовили. Готовили. Вот именно эта оплата идет за счет спонсорских пожертвований из Италии. То же самое будут подарки, получат все дети, которые будут участвовать.